Збільшимо числа на одиницю. Прочитаємо перший вираз. 17 додати один. Знайдемо в таблиці число 17. Число 17 це число другого десятка. Збільшити на 1 – значить, знайти наступне. Наступне за числом 17 іде 18. Сімнадцять додати один буде вісімнадцять. Наступний вираз. Сорок девять плюс один. Знайдемо число 49 в таблиці. Число 49. Стоїть в кінці ряду. Наступне. За ним буде 50. Сорок дев'ять додати один буде 50. Запишемо 50. Наступний вираз. 88 плюс один. Знайдемо в таблиці число вісімдесят. Збільшити на 1 – це значить знайти наступне. Наступне за 88 стоїть число 89. 88 плюс 1 буде 89. Наступний вираз. Знайдемо суму чисел 51 і 1. число 51. Наступне – 52. 51 плюс 1 буде 52. Ми збільшили числа на одиницю.